Лакалут Екстрасенситив – надійний захист від болю, якщо твої зуби також реагують болем на гарячі та холодні напої. Причиною цього часто є оголені шийки зубів. Так больові імпульси можуть досягати нервових закінчень. Рішення є. Зубна паста Лакалут Екстрасенситив усуває надчутливість зубів, закриваючи зубні канальця, та захищає від болю. Слава Україні! Героям слава! Ти знаєш, Даня, зараз дуже часто мої друзі та підписники кажуть про те, що до війни ми перебільшували свої проблеми та не цінували своє життя. Так, війна чітко визначила пріоритети. Але з'ясувалося, що найважливіше в житті – це саме життя. Такі ж висновки про війну зробив телеведучий Гріша Герман. Гріша, обожнюю. Це мій брат по любові до їжі. Наступний сюжет про твого ментального братика. Григорій Герман, ведучий. Вік 46 років. Рідне місто Київ. Сімейний статус – одружений з телеведучою Іриною Фроловою. Діти – пара виховує двох синів – Даню і Луку. Я страшенно рада тебе побачити, тому що в останньому бачилися, мені здається, десь отам от в січні. От, ще в минулому мирному житті, коли не було сирен і всього іншого. Слава Україні, Гріш. Героям слава. Я надзвичайно радий тебе бачити в доброму здоров'ячку, в нормальному настрої, як для нинішніх часів. Це дуже-дуже важливо і це дуже-дуже круто. Це правда. Слухай, ну я тоді запитаю відразу тобі найглобальніше із питань. Наскільки останні 3 місяці змінили тебе? Кардинально. Хоча, знаєш, теж не можна так сказати, щоб от прямо геть зовсім на всі 100%, да? Тому що ці 3 місяці мене змінили кардинально. Не на всі 100%, я не можу прямо сказати, що я абсолютно геть інша людина. Звичайно, що всі таракани, всі захіри і всі мої найкращі сторони, вони всі залишилися при мені. Але 24 лютого, от о 5:30, коли мене підкинуло від вибухів, я перші 10 хвилин, напевно, що стояв біля вікна у нас на кухні і курив одну за одною. І от тоді, в принципі, до мене прийшло майже одразу відчуття і розуміння, що це вже я прокинувся вже у новому житті. Новому житті, яке буде відрізнятися абсолютно від того, що було буквально там 6 чи 7 годин тому, тому що ми лягли з Ірішечкою там годині о 3:00. І причому лягли ми, знаєш, з її словами, що давай лягати спати, тому що якщо о 4:00 ранку почнеться, то ми з тобою будемо невиспані. І от це розпочалося о 5:30, і ми реально були невиспані, але кількість адреналіну, вона одразу дозволила там більш-менш адекватно якось сприймати все, що відбувається. І от це от відчуття, воно насправді зі мною і досі. Да? І те, що це просто нова реальність. Це нова реальність, в якій треба жити, в якій треба бути ефективним, тому що в цій реальності кожен українець, де б він не знаходився, він має бути максимально ефективним і максимально корисним своїй країні в цей момент. І от оце от відчуття мене реально змінило. Ти знаєш, там дуже багато речей важливих до цього стали менш важливими або абсолютно неважливими. Дуже багато речей, про які я ніколи б не подумав, стали частиною мого життя. Якісь частини, які я вважав стабільними і абсолютними, вони з мого життя пішли. А інші, про які я навіть не думав, вони в моє життя прийшли. Тому, да, я так конкретно змінився. Слухай, ну от цей перший день, ти його трошки описав, яким він був, кому ти дзвонив, які рішення ви приймали, чи лишилися ви в Києві, взагалі, як цей день був побудований? Тому що він був, я пам'ятаю просто по собі, згадати його практично неможливо, але може хоч якось. Ні, ти знаєш, я абсолютно чітко пам'ятаю взагалі все, що відбувалося, абсолютно чітко пам'ятаю, що ми робили, як ми робили, і як все це було. Ну от... Дивись, от всі в Києві ми потім зустрічалися зі Світланою Тарабаровою, її продюсером Льошою, з Грішою Рішетником, і ну ти з багатьма ви зідзвонювались, і от у кожного, хто має якесь відношення там до шоу-бізнесу або до мас-медіа, да, у когось був знайомий,
який або напередодні, або за два дні до того там щось написав. Да? І от так само і у мене був знайомий, мій хороший добрий друг, який там мав подібну інформацію, і він мені о 9 годині 23 числа написав, що друже, ну ситуація дуже і дуже складна, може бути все, тому збери тривожний чемодан. І у нас чемодан знаходився в іншому місці, не там, де ми живемо, в пішій доступності. І я оце от вночі, ввечері по тихому нашому містечку, житловому комплексі, в якому я живу, я собі тяг ту валізу велику, і вона стукала колесами по плитці, і я думав, що, блін, я зараз побужу половину жилого комплексу, житлового комплексу своїм оцим чемоданом, і думав, що, ну і хер з ним, значить розбужу, ну, головне, щоб він не знадобився. Ми зібрали якусь там частину речей в цю валізу, тому що, ну, насправді, не дивлячись на повідомлення, а цій людині я довіряв абсолютно, і не дивлячись, все одно залишалося якесь, що, блін, ну не може такого бути. Ну от реально. Хоча з усіма своїми знайомими я вже там місяць до цього, починаючи із початку року, з усіма я казав, що може бути. Ну реально, да, може бути. Угу. Мені казали, та ну ти що, ну як, ну тому я кажу, ну чекайте, це може бути, це реально, до цього треба підготуватися, хоча б морально. Треба розуміти, що да, це може бути, треба продумати, куди, як, що ви будете робити, де гроші, де документи, що ви будете хапати, а що ви хапати не будете. Тому то якось морально для мене це не стало якоюсь такою, знаєш, о Боже, там стався один із варіантів, які я допускав. Mm-hmm. І ми дуже-дуже швидко, я розбудив Ірішу, вона спала в дитячій кімнаті з дітьми, розбудив, з нами був ще її тато, ми зібралися дуже-дуже швидко, в нашому світі там ми збиралися 45 хвилин, і це дуже-дуже швидко, тому що ми збираємось, ми капуші. От, і ми чітко знали, там, у мене був план, як евакуювати родину і куди, в принципі, да, тому що варіантів... варіантів було декілька, і ми почали реалізовувати один із них, але, знаєш так, от дуже і дуже цікаво. У мене був абсолютно чіткий план, що треба робити. Да? Я знав, що в перші години після початку війни буде абсолютний дурдом на дорогах, на виїздах із Києва, і взагалі буде щось абсолютно нереальне, але не дивлячись на це, от в цей критичний ідеал, і я розумів, що нам треба буде якийсь час залишитись в Києві для того, щоб пройшли оці от корки на дорогах величезні, але одразу от саме 24 лютого ми почали виїжджати із міста. І одразу втрапили в величезний корок, і одразу почали розуміти, що бензин закінчується, і тому ми перейшли до першого плану. Ми перейшли до того плану, який я розробляв з самого початку. І ми перші декілька днів були в Києві. Це були дуже складні дні, складні психологічно, тому що з одного боку я абсолютно чітко усвідомлював, що Київ не здадуть, що Київ вони не зможуть взяти. Я абсолютно чітко усвідомлював, що Київ буде стояти і триматись до останнього на кожній вулиці і буде стріляти із кожного будинку, але я не хотів, щоб у цьому будинку були мої діти. Я не хотів, щоб під час цієї битви за Київ тут, посеред війни, знаходилась там моя дружина і мої діти. Тому у нас і була ідея вивезти одразу родину із Києва, а далі вже вирішувати, що ми будемо робити далі. Uh-huh. Ну і, власне кажучи, от ми там декілька днів ми пробули в Києві, тобто ми там чули все, що чули кияни в ці дні, і вибухи, і роботу ППО, і стрілковку на Оболоні, і стрілковку на Інтернаціональній площі. Це все ми чули. Ми там були в приватному будинку, де живе моя мама.
Ну, власне кажучи, отак от пройшов цей день. Тобто ми майже виїхали, потім зрозуміло, що нікуди не доїдемо, і повернулися в Київ і були в Києві декілька днів. Слухай, а я тебе як батька запитаю, тому що я розумію для себе, що це, мабуть, найважливіше і найжахливіше пояснити дітям, що відбувається взагалі. А як ти з цим справився? Ну, дивись, насправді діти там одразу, вони ж сонні були. Але ми їхали, Лукася ще досипав, а Даня почув сирени. І у нього одразу виникло питання, типу, тато, а що відбувається? Почався зомбі-апокаліпсис. Uh-huh. І ми йому пояснили там швидко дуже, що ні, зайчику, це не зомбі-апокаліпсис. Хоча можна сказати, що і зомбі-апокаліпсис, тому що зомбі полізли на нашу землю. Зомбі полізли на нашу землю, і на нашу країну напали росіяни, і зараз ми з мамою робимо усе. Ну, точніше, це Іріша казала, вона ж у нас психолог відповідає за психологічний стан, да, вона у нас спеціаліст, і вона у нас ідеальна мама. Тому і вона казала, що ну от на нашу землю напали росіяни, і ми зараз робимо все для того, щоб ви були у безпеці, тому що це наше і з татом головне завдання, щоб родина була у безпеці. І після цього, ну от і він якось так нормально більш-менш сприйняв всю цю історію, да, і дам, окей, добре. Слухай, для них, ну насправді для них це нова реальність. Потім, да, вони чули і вибухи, вони чули і стрілянину, коли ми були в Києві ще поки що. І вони питали мене, що це. Я казав, що це стрільба, це наші воїни захищають наше місто, це наші воїни захищають нас від росіян. Вони роблять усе для того, щоб ми з вами були у безпеці. Mm-hmm. От. І це насправді продовжувалося протягом всіх місяців війни. Це і насправді продовжується і зараз. Да? Тому що я ж дивлюсь багато різних відео, я дивлюсь, читаю багато різного всього. Мені ж потрібен масив інформації для того, щоб там проводити якийсь певний аналіз, для того, щоб мати можливість щось сказати, да, про щось спілкуватися з моїми героями, з моїми гостями. Він інколи піддивляється і каже: «Тато, а що це?» Я кажу: «Це наші десантники знищили росіянський танк». «О, класно горить». Я кажу: «Ну, геніальна, ідеальна реакція». Да, хороша дитина, правильно, в хорошому дусі вихована. Знаєш, от, насправді із дітьми для нас набагато складнішим було пояснити Дані і пояснити Лукасику, да, наприклад, якісь речі, які стали для нас абсолютно несподіваними. Ну, наприклад, як правильно відповісти на питання старшого сина: «Тато, а що означає русський корабль, іди на…» Пояснили? Да, пояснили. Ми сказали йому, що це нехороше слово, що це дуже емоційне слово, що його бажано і краще його не використовувати, тому що інтелігентні люди так не кажуть. Але інколи інтелігентні люди теж бувають емоційними і таке пишуть, і або таке кажуть, але не треба так робити. Ну, от якось приблизно так, я не знаю, це спрацювало чи ні, нібито спрацювало, да, тому що він це слово не каже, тільки коли бачить або коли згадує цю фразу, да, то він його з радістю так ніби для себе ще раз проговорює, і все. Я хотіла запитати, чи подіяло. Слухай, ну, ви з Ірою взагалі такі напарники, знаєш, партнер in crime, ну, взагалі, я коли на вас дивлюся, я просто захоплююся. Як ви разом пройшли оці найважчі для Києва дні, хто кого підтримував, хто за кого тримався? Ти знаєш, ну ми не можна сказати. Ти ж сама сказала, we are partners in crime. Да? Тому ми не можна сказати, що хтось за когось тримався. Ми трималися обоє один за одного. Mm-hmm. Ми тримались за. Вона трималася, напевно, що за мою освіченість і за мої аналітичні здібності. Да? Хто куди наступає, де зараз знаходяться вороги, а куди вони будуть наступати далі? А чи є безпечні там шляхи, як ми можемо вивести дітей і таке інше. Я спирався на її вміння спілкуватися з дітьми, заспокоювати дітей. Де й в принципі спирався на те, що вона поруч. Mm-hmm. За те, що я можу її бачити, за те, що я можу чути її голос, за те, що я можу відчувати запах її волосся. Ну, це дуже і дуже важливо. Отак от ми, власне кажучи,
А так от ми і пройшли оці, ну, насправді, да, два, напевно, що таких найважчих дня, це були дні в Києві. Ти розумієш, ще одна така штука була, я розумів прекрасно, да, я ж там пам'ятаю, як відбувалися там бойові дії, в, ну, зрозуміло, що там я читав багато про те, як відбувалися бойові дії в Сирії, в містах, да, які міста, які зносилися під нуль. Друзі, які воювали, розказували мені, як все відбувалося там на сході України у 2014-му, період з 2014 по 2022 роки. І таке інше. Я розумів, що насправді ми ще хочемо виїхати, тому що в місті, де йдуть бойові дії, цивільні особи – це цивільні особи, які не вміють тримати зброю, не можуть тримати зброю, чоловіки маються на увазі, і жінки з дітьми – це ускладнення для сил, які обороняються, а не полегшення. Угу. Тому насправді наша влада в усіх містах, які там знаходяться під ударом, вона і просить там цивільні, будь ласка, виїжджайте, не будьте тут, не сидіть, тому що ну це ускладнення для військових. Захищати місто без людей чи захищати місто з людьми, з цивільними людьми, це набагато складніше. І це була теж одна із важливих причин, чому я намагався там якомога швидше вивезти сім'ю звідси. Ну і в результаті ми виїхали там, умовно кажучи, не тільки ми, да, виїхав ще і Ірішин тато, який був в цей день з нами в Києві, і мої батьки зібралися, там моя мама і відчим, вони теж зібралися і поїхали з нами. Ну і я вважаю, що це було правильно в цей момент. Ну ви все ще знаходитесь не в Києві? Ні, в Києві. Ви повернулися. Ми вже в Києві, ми в Києві, ми не виїжджали за межі України, зрозуміло, що. Але ми довгий час були на Західній Україні, а потім повернулися в Київ. Але не всі, да, тому що там моя мама із відчимом, ми вирішили, що їм краще буде за кордоном, і вони виїхали за кордон. Розкажи про ці емоції повернення, тому що Київ, я по собі знаю, момент, коли ти вертаєшся в нього в такий момент, він якийсь зовсім інакший, і життя відчувається інакше. Якими були твої відчуття? Асфальт цілував? Ну, десь приблизно так. Десь приблизно так. Зрозуміло, що абсолютним шоком була подорож через по Житомирській трасі через Макарів. Через Білогородку. Це було там дуже і дуже важко, але знову ж таки це було показово. Показово для, в першу чергу, для дітей. Тому що ну, ми їхали двома машинами, да, і діти їхали в інші, я не бачив їхньої реакції, але ми проїхали, і вони бачили і розбиті рашистські танки, вони бачили будівлі, які рашисти розпалили, і Ріша їм пояснювала, що да, от це війна, саме тому жахливою є війна. І саме тому важливо робити все для нашої перемоги, для того, щоб це не сталося більше ніде. Це було дуже терапевтично, насправді, да, для розуміння дітей, що таке війна і чим вона небезпечна і чим вона жахлива. Коли ми в'їхали в Київ, ну що я можу сказати? Рідне місто, рідна енергетика, помічав якісь речі, ну, умовно кажучи, знаєш, там, де йшли танки, і там, де йшли БМПхи, да, я прямо відчував оце покоцаний трішечки асфальт на вулицях, які раніше були абсолютно рівними і ідеальними. Звичайно, що блокпости не закинуті, а залишені блокпости, да, без охоронців, без тероборони, але тим не менш, блокпости, загороди посеред трас, да, трьох- і чотирьохполосних, габіони, які стоять із землею, все це звичайно, що я помічав, але все одно, слухай, нічого не порівняється із відчуттям рідного дому. Рідний дом надає енергетику. І більше того, ти знаєш, сьогодні я зрозумів перед розмовою з тобою, що рідний будинок і рідний дім, він дає ще одне дуже і дуже важливе для цієї війни відчуття. Відчуття зміненої реальності. Коли ти живеш десь, а не вдома, у тебе є відчуття того, що ну от там тиждень, два тижні, і це все має закінчитися. Ну окей, там типу, ну місяць, і це все ще має закінчитися. А коли ти приїжджаєш додому і нібито повертаєшся от в це в життя, в ті запахи, із яких ти їхав в евакуацію, да, то
а водночас у тебе в телефоні відбувається все те саме, що відбувалося, то ти розумієш, що ні, чувак, стопе, це просто нова реальність. І тобі треба в ній жити і бути максимально ефективним для того, щоб наближати той момент перемоги, для того, щоб робити все, що ти можеш. Це не закінчиться через 2 тижні, це не закінчиться через місяць, це гра вдовгу. І от розуміння того, що це не тимчасово, це не от, треба трішечки потерпіти, а це твоя нова реальність, і треба звикати і вчитися жити в ній. Воно безцінне насправді. Гриш, ну багато твоїх наших колег зараз на фронті. Чи є люди, від яких ти не очікував? І про що це говорить взагалі, коли от стільки крутих чоловіків, знаєш, медійних, там я не знаю, модних людей, у яких є шанувальники, от просто так збираються і йдуть на фронт? Це говорить про те, що ми дуже круті. Це говорить про те, що ми дуже крута нація. Це говорить про те, що ми нація воїнів. Це говорить про те, що відбувається зараз, це і справді народна війна проти окупантів. А коли всі роблять те, що вони можуть робити, те, що вони вважають за потрібне робити. Це насправді це дуже і дуже дорого коштує. І насправді це один із тих факторів, які в мені підсилюють і так сильне почуття і відчуття того, що ми обов'язково переможемо. Uh-huh. Не може програти народ, який в усіх верствах, в усіх частинах взяв в руки зброю і захищає свою країну. Uh-huh. І робить усе для того, щоб вороги зникли фізично, морально, інформаційно, медійно, щоб вони зникли з нашої території, з нашого обрію. Uh-huh. Скажи, будь ласка, чи багато в ході цих 3 місяців в тебе з'явилося людей, яким ти не подаси руки? Тому що війна показує не тільки позитивні сторони, на жаль. Мені повезло, ні. Ні? Ні. Мені повезло, я навіть от так сказала, дай на я подумаю. Я можу тобі сказати, що отак, знаєш, перша ж реакція, вона завжди є такою емоційною, ніби правильно. Я не можу сказати, що хтось з'явився, кому я б не подав руки після цієї війни. Всі, кого я знаю, і всі, хто був для мене якимось там моральним авторитетом, вони всі проявили себе максимально достойно. Угу. Який для тебе емоційно найважчий момент був ці 3 місяці? Емоційно найважчий момент, ну, напевно, що 24 лютого. Угу. Напевно, що весь день 24 лютого. Знаєш, це було ще там насправді важко, тому що в якийсь певний момент це було відчуття безвиході, да? Тому що там я розумів, що нам треба виїжджати, я розумів, що мені треба вивозити всіх, хто навколо мене зараз. Вивозити і виводити, знаєш, там, тому що ми йшли таким караваном, і я розказував, куди треба їхати. Я розумів це, але був якийсь такий момент, коли ми з'їздили там на заправку, а бензину не було. І з'їздили на ще одну заправку, там теж бензину не було. І от був момент без виходу якоїсь такої, коли я розумів, що бляха, ну от приїхали. І зараз ми будемо там, умовно кажучи, тут в цій ситуації, в такій, да, і план не виконується, і діти будуть під загрозою, вуличних боїв. Оце був важкий такий достатньо момент, але потім там ми знайшли бензин, спланувалися, зрозуміли, що там ми будемо виїжджати недалеко від Києва. Цей момент пройшов. Ну, напевно, що оцей от момент був таким. Ну і звичайно, що момент, знову ж таки, це було в той же день, момент незрозумілості. Їхати, не залишатися, небезпека. Оцей момент, коли ти намагаєшся спрогнозувати майбутнє своїх дітей. Причому реально життєво важливе рішення прийняти, і ти не знаєш, що буде, ну, насправді він був достатньо таким важким для мене, да, там, пошуки аргументів для себе, для рідних, для близьких, що ми робимо, ми залишаємося, куди ми їдемо, а як ми їдемо, і таке інше. Оце був реально, напевно, що там один із найбільш важких моментів, тому що, ну, це те, що пов'язано було зі мною, а те, що пов'язано із війною, слухай, ну, дуже-дуже багато, насправді, важких моментів. Війна – це дуже і дуже важка штука, і психологічно вона дуже і дуже важка. Коли почали приходити новини про журналістів, які гинуть,
коли почали приходити відео з Бучі, із Гостомеля, коли звільнили Київську область, жахливі абсолютно моменти, жахливі абсолютно речі, коли я бачу фотографії або звістки про дітей, які гинуть. Діти – це взагалі для мене тема така, знаєш, дуже близька до серця. Взагалі все, що пов'язано з дітьми, сприймає дуже-дуже близько до серця. Звичайно, це було, ну, от кожного разу, коли це приходить, а особливо, коли там Маріуполь, це було дуже-дуже важко. Мені, як людині, яка вірить в перемогу, надзвичайно важко було сприйняти новину про те, що Маріуполь нам доводиться здавати, да? Тому mm-hmm. що, ну, при тому, що раціонально я все розумів, mm-hmm. і раціонально я там прораховував, що так воно і має бути. Тому що я розумів, що там не можна їх звільнити, ну, ніяк не можна. Навіть те, що наші вертольоти, гелікоптери туди літали, це взагалі чудо і диво дивовижне. Диво героїзму людського і диву Божого співпадіння якогось. Uh-huh. Я розумів, але все одно, знаєш, там я морально готувався до того, що да, рано чи пізно це відбудеться, але все одно, коли це сталося, це було дуже-дуже важко. Були якісь новини чи події, які примусили тебе прослюзитись? Взагалі, ну, я взагалі тонко сльози такий, знаєш, достатньо. Звичайно, що були. Те, що я сказав, те, що я тільки що перерахував. Буча і це двоє в каное чи один в каное, да. Буча і один в каное, да. Справа в тому, uh-huh. що в мене немає дому. Взагалі, мене це мене просто розривало. Uh-huh. А знаєш, ще особливо там, коли все це сталося відомо, ну, ми ж коли нас розриває, да, коли ми починаємо екстраполювати, да, і перевносити щось на себе. І от ми не вдома, чи повернемось ми додому, невідомо, і таке інше, знаєш, і оце все, жахи Бучі і страждання людей там, всі ці новини взагалі мене виносили мозок, і мені там доводилося якось заспокоюватися після цього. Маріуполь, коли ракета вдарила по Сирецькій телевежі, mm-hmm. і загинули люди, які просто проходили повз. Ну і взагалі, в принципі, знаєш, там Сирецька телевежа та там не Київська. Mm-hmm. Київська, да, Київська телевежа, і вона, ну, вона в принципі для кожного із киян є майже рідною. А я ще й попрацював там давним-давно, коли ще працював на радіо багато разів. І от ми були там нещодавно, зйомки у нас були минулого року чи позаминулого, mm-hmm. там теж знімалися. Ну, коротше кажучи, це багато. Ця війна несе з собою дуже багато страждань, на які реагують всі українці. Mm-hmm. Як і будь-яка війна, насправді, але це наша війна і це наші страждання. Точно, і вона для нас така, да, вперше. Гріш, я хотіла запитати від таких глобальних і гігантських новин до твоїх особистих, тому що ой, ми сумуємо, бо ти більше не на телеканалі «Україна». Я хотіла тебе запитати, як так вийшло, наскільки непросто в такий період приймати такі рішення? Дивися, ну, це було не моє рішення. Це було не моє рішення, тому як так сталося? Ну, отак от і сталося. Мені передзвонила керівниця мого проєкту і сказала, що, ну, на жаль, канал вирішив не продовжувати зі мною співпрацю. Mm-hmm. Окей, якось отак от це і сталося. Mm-hmm. Ну, у тебе зараз проєкт, ну, який страшенно на часі, який наскільки заряджає кожного, хто дивиться, що просто вах. Розкажи трошки про нього. Це проєкт, який ми довгі місяці, ну, не довгі місяці, а який ми декілька місяців робили на волонтерських основах. Це проєкт ідеологічно, це в принципі це те, чим я займався із 2014 року, тому що всі ж знають, що я є голосом антизомбі. Це чисто ідеологічний пропагандистський проєкт, надзвичайно ефективний. І це продовження, це логічне продовження, коли я вже в кадрі. Там менше гумору і менше такої характерної антизомбівської інтонації, але це проєкт так само схожий на мене, тому що це проєкт більш аналітичний. Проєкт, в якому ми розбираємо ті теми, які можуть бути цікавими або важливими. Ми дуже багато говоримо про те, що відбувається в Україні. Ми багато говоримо про те, що відбувається в світі, і ми дуже багато говоримо про те, що відбувається в Росії. Тому що знати,
що там у твого ворога є життєво важливим для виживання і для перемоги у цій війні. Ну, ось, власне кажучи, про що цей проєкт. Скажи, зміни на краще? Всі зміни на краще, крім війни. А так, за великим рахунком, да, безумовно. Я дуже вдячний, насправді, каналу України, я дуже вдячний Ранку з Україною. Це проєкт, якому я віддав 4 роки свого життя. Віддав із великим задоволенням. Я не сприймаю це як величезну жертву. Це була абсолютно двостороння насолода, я сподіваюся. Було дуже і дуже класно. Тепер рухаємось паралельними шляхами. Я сподіваюся, що рух буде тільки вперед і вгору. Так, слухай, порада від чоловіка-психолога, я не знаю, чоловіка-дружини-психолога. Як тримати найнепростіші моменти, коли от новини ну, просто згущаються і просто місця для надії немає? У тебе є якась відповідь? Як ти тримаєшся в такі моменти? По-перше, місце для надії завжди є. По-друге, ми обов'язково переможемо. Обов'язково. У нас не те, що навіть немає іншого виходу, історія веде нас до того, що наша перемога буде обов'язково. Питання лише в тому, скільки нам це буде коштувати. І отут от відповіді не дасть ніхто. Скільки часу це займе, скільки життів це забере, яких зусиль від усього суспільства це потребує і яких жертв. Цього зараз не знає ніхто. Проте всі впевнені, що ми переможемо. А це значить, що і це теж нам треба пройти. Я зараз кажу про якусь конкретну ситуацію, яка може вибивати. Пам'ятайте про те, що якщо ви знаходитесь в тилу, що хлопцям, які знаходяться на передовій, їм не потрібні в тилу дві категорії людей. Нитики і панікьори. А, три категорії людей. І ті, які влаштовують постійні срачики. Да? От ці три категорії людей для тих, хто на фронті, є максимально шкідливими. Якщо ви не відноситесь до жодної з цих категорій, значить все ок. Просто там треба спитати в той момент, коли вам здається, що все капець, та, то треба згадати, а що я зробив для того, щоб стало краще. І почати це робити. Або що я можу зробити для того, щоб стало краще. І почати це робити. Тобто не пасивна позиція, а активна позиція. Окей, я бачу проблему, що я маю зробити для того, щоб її вирішити. Оце от мені насправді там допомагає. Допомагало починаючи з першого дня війни. Ви із дружиною, ваша родина допускає, що, можливо, доведеться виїхати з Києва ще раз? Чи вірите в те, що ми вже тут надовго? Абсолютно допускаю. Абсолютно допускаю. Одна із найголовніших ознак нової реальності, в якій ми з вами зараз живемо. Може статись все, що завгодно. Може статись все, що завгодно, ми маємо бути готові до будь-якого розвитку подій. А для панікерів одразу скажу, що є ще другий рівень. Яка є вірогідність того, що це може статися? Отут от вже є можливі варіанти. Чи може так статися, що ми можемо знову виїхати з Києва? Так може. Яка є вірогідність цього? Невелика або дуже невелика. Але вірогідність так, і готовими ми до неї маємо бути, як і до всього іншого, що може статися. Да? Ми маємо бути готовими, наприклад, ми маємо усі продумати, як ми будемо діяти, якщо там війна затягнеться до нового року і Росія почне бити ракетами по об'єктам інфраструктури в Києві або в інших містах, і у нас там не буде світла або там буде холодно в квартирах. Як ми будемо діяти? І підготуватися максимально до цього, без не панічно підготуватися, скуповуючи сухий спирт тоннами. Да? А розумно підготуватися, розуміючи, що це може статися. Чи обов'язково це станеться? Ні. Чи може це статися? Так. Логіка війни, насправді, це жіноча логіка при відповіді на запитання, чи може я вийти на вулицю і зустріти динозавра. Да? 50 на 50. Можу зустріти, а можу не зустріти. Так само і тут. У часи війни що може статися? Може. Таке може статися? Може. Значить, до цього треба підготуватися.
Слухай, ну якщо не буде опалення і не буде світла, ви готові? Ну, звичайно, що. Які варіанти? Прямо на зараз ми не готові ще, але ми не виключаємо такого варіанту, і ми розуміємо, що нам треба буде діяти там відповідним чином, або там нам треба буде виїхати в інший будинок, де є кабіни, де є там опалення, або там нам треба підготуватися якось там додаткові ковдри, там якісь не знаю ще поки що, що ми можемо зробити, тому що ми живемо у багатоквартирному будинку, але я впевнений, що ми щось придумаємо. Я впевнений, що там можна буде придумати якісь генератори, скинутися з сусідами, купити генератори на бензині для того, щоб він нам роздавав електрику на декілька квартир або там ще щось для того, щоб можна було встановити собі електрообігрівачі, порахувати, скооперуватися з кимось, об'єднатися. Все це треба продумати. Все це треба продумати і таким чином підготуватися. Ніхто не каже, що треба одразу собі купувати пічку і виводити трубу буржуйки у вікно в багатоквартирному будинку. Да, вже зараз. Але продумати, що ми будемо робити, то це обов'язково треба. Дякую тобі дуже за заряд такого розумного оптимізму. Дуже мені цього не вистачало сьогодні і зараз. Обіймаю, привіт Ірочці і дякую, що знайшов для нас час. Обов'язково передам. Дуже радий, що я зміг тобі там передати свою частинку свого настрою, свого ставлення. Якщо що, то телефоную ще.